Пане В'ячеславе, вітаємо вас. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ви задоволені відповіддю, яку на ваше депутатське звернення дав Олександр Попов, голова КМДА? Ну, по-перше, от ситуація із Coffee House, вона ілюструє ситуацію з багатьма закладами. Тому що зараз не тільки в Києві, а в багатьох містах є така дисонанс такий. Люди, клієнти замовляють і звертаються до офіціантів українською мовою, у відповідь чують лише російську. Навіть якщо не робити із цього політики, що, можливо, було би і правильно, це елементарний непрофесіоналізм і неповага до споживача, клієнта і людина, яка прийшла у заклад. Тому ось ця ситуація із першими висновками, яку одна із мереж, лише одна із мереж в Києві почала робити, ілюструє те, що спільні зусилля громадськості і всіх небайдужих людей разом із засобами масової інформації дають результат. А багато хто думає, що навпаки. Ні, дають результат. А по-друге, ми сподіваємося, що відповідні висновки без скандалів, без звернень і перевірок будуть робити усі магазини, мережі, кафе, клуби, ресторани. Тобто все те, куди ходять люди, кияни, і в тому числі україномовні, які хотіли би рідною мовою чути відповідь. А з приводу відповіді Попова, то, по-перше, не тільки до адміністрації Київської я звернувся. Триває перевірка і прокуратури, і комітету захисту справ споживачів. Справ споживачів, так. І питання у громадському моніторингу. Якщо те, що сказано у відповіді, буде підтверджуватися, ну що ж, честь і слава, значить, були помилки, зроблені правильні висновки, і будемо радо відвідувати ті заклади, де буде всім комфортно. А якщо це відписка, знаєте, ну пошуміло, ми відписались і перестало, то, звичайно, ми будемо і надалі за цим спостерігати. Ви знаєте, коли дивилися сюжет Віталія Маргалика, то мені здалося насправді, що це була більше як відписка Coffee House, і надалі вони розмовляють російською мовою. Річ у тім, що є права споживача, якщо на то пішло. Добре, припустимо, не поважають українську мову як державну. Мову українського народу взагалі. Їм кажуть, що ви взагалі цю мову і знати не повинні. Але є законодавство, яке вони зобов'язані виконувати і дотримуватись. От оскільки маса повідомлень було про порушення цього законодавства, то нехай компетентні органи перевіряють і ставлять на місце таких ділків, які хотіли би грошей побільше заробляти на киянах, але при цьому їх абсолютно демонстративно і публічно не поважати. Ось цього не повинно бути. Скажіть, а от ця ситуація з 76-ю школою в Києві, де російську нав'язують як другу іноземну, чи ситуація з Coffee House і так далі. Ви би це назвали поодинокими випадками, чи, можливо, халатністю у державній політиці, чи, можливо, навпаки, цілеспрямованою державною політикою? Ні, у Табачника це система, і це цілеспрямована провокація проти української мови, бо навіть от, якщо відійти від нормативних речей, батьки хотіли би, щоб діти знали ту мову, яку вони не можуть у інший спосіб, окрім як у школі від вчителів, дізнатися і вивчити. Тобто другу іноземну – німецьку, французьку, іспанську і так далі. Російська мова і так побутує на вулицях наших міст, так історично склалося, що це не проблема для України і українців. Плюс є такий момент. У багатьох областях уже на підставі, правда, незаконно ухваленого закону, який ми все одно відмінимо рано чи пізно, російська мова вже має статус регіональної. Тобто там вся документація вже перекладається на російську, вже нам пише місцева влада Верховну Раду листи російською мовою, і такі випадки є навіть у нас в комітеті. Тобто вона там, по суті, де-факто друга державна, в цілій низці областей України. А там, де такого нема, то Табачник її буде впроваджувати як другу іноземну. І таким чином, як кажуть, ні миттям, так катанням, ось де-факто буде впроваджуватися російська як друга державна, де-факто. А потім скажуть, дивіться, вона тут і в школах кругом, і регіональна кругом, давайте ми запишемо на референдумі в Конституції, що дві державних мови. І почнеться великий громадянський конфлікт. Не тобто, доведи Господи. По ситуації з 76-ю школою, все ж таки ви вважаєте, що це була вказівка згори? Ну, однозначно. Є рознарядка як із Міністерства освіти спущена, під козирьок взяло управління освіти, а тепер каже, ні, ми тут ні до чого. І от в результаті конфлікт. А в будь-якому випадку школа – це самоврядна інституція у багатьох питаннях, і в тому числі у питанні вибору другої іноземної. Як батьки вирішать, так і має бути. Якщо дійсно треба друга іноземна, а не додаткове вивчення російської, яку і так всі діти і батьки знають, то тоді це має бути інша мова, а не російська. А яку роль громадськість може відігравати у відстоюванні своїх мовних прав?
Та треба просто, щоб інформація була ось про ці порушення. І, як показує практика останніх місяців і навіть років уже, будь-яка реакція, вона для чиновника, який хоче зробити все під килимом, є несподіваною і часто вмикається задня швидкість. От і в 76-й школі імені Гончара, побачите, також буде ситуація, яка призведе до того, що будуть вчити ту другу іноземну, якої діти не знають і якої потребують вивчати. Але ж, як сказала вже директор школи, що підручники вже придбані. Вже бюджетні кошти витрачені? Вона не витрачає бюджетні кошти, закуповує підручники Міністерства освіти, обласні управління, це все розподіляють. Тому вона робить заявочку, що батьки, шановані люди, які привели своїх дітей, приходять діти і від цього зарплата вчителів, не було би дітей, не було би зарплати вчителів, вирішили, що ми хочемо другу іноземну, німецьку чи французьку. І по заявочці міське управління освіти швиденько перекидає в бібліотеку безкоштовні підручники для 5 класу з французької чи іспанської мови. Це проблема одного дня. Тому хай вони просто визнають, що конфлікт треба погашати, а не розпалювати. Не хочуть батьки, значить треба йти їм на зустріч. А взагалі-то ось цей неправедно ухвалений так званий закон про мови, оце він дає ж свої плоди. Що зараз почнуть сходитися стінка на стінку і чубитися, ми хочемо одні, бо кращі оцінки будуть нашим дітям, як сказав один батько, російську, тому що ж і так знають, і оцінка буде 12. А інші кажуть, ні, ми хочемо дійсно, щоб наша дитина знала другу іноземну. Хай хоч оцінка буде 8 чи 9 на перших порах. Скажіть, а от антиукраїнські норми цього мовного закону, так, у цьому парламенті, можна їх скасувати? Звичайно, коли більшість отримає теперішня опозиція, а я думаю, що навіть у парламенті цього скликання таке буде мати місце, ми підемо або шляхом скасування ось того нелегітимно ухваленого закону, так званого Колісниченка-Ківалова. Я, до речі, відповідний проект закону про скасування вніс ще в грудні 2012 року, в перші дні цього парламенту. Або ми звернемося до Конституційного суду, але для цього Конституційний суд має бути, так би мовити, не керований з одного кабінету, а справді такий, що спирається на Конституцію. І перший, і другий шлях, він дасть результат скасування цього закону. І а буде відновлений статус-кво. Ну, хоча б там протягом півроку, три місяці. Два тижні. Ну, щоб ми розуміли. Це як буде розвиватися суспільна і політична ситуація. Але десь так беріть район 2015 року, ось там буде відбуватися багато важливих речей. Чекати, це буде тоді. Ні, це буквально завтра в політичному вимірі цього процесу. Дякуємо, пане В'ячеслава. Глядачам я нагадаю, що це був В'ячеслав Кириленко, голова парламентського комітету з питань культури і духовності, лідер партії «За Україну».